Новини на ЮА Миколаїв, в студії Валентина Гурова. Вітаю. Далі розкажемо, зокрема, про таке. Сесія Миколаївської міської ради не відбулась. Зібралось 18 депутатів. Бюджет Миколаївщини 2020 прийнято. В яких умовах готують страви на вуличному ярмарку на площі Соборній – дивіться далі. Засідання 56-ї сесії Миколаївської міської ради не відбулось. У залі зареєструвалось 18 депутатів, та цього не вистачило для кворуму. Із трибуни до присутніх звернулась Тетяна Довженко, представниця мешканців аварійного будинку за адресою Даля 1. Тетяна Довженко каже, минулого тижня в їхньому будинку за адресою Даля 1 стався порив труби опалення в підвалі. Говорить, від цього аварійний будинок руйнується швидше. Ми вимушені звернутися до всіх вас, або ми беззахисні на нашому окрузі номер 12, немає депутата. Тому підтримати нас нема кому. А на кону вже наше життя і життя наших рідних. Будь ласка, створіть нарешті комісію, якщо це потрібно, прийміть вже остаточне рішення по нашому будинку. Для цього потрібна лише ваша воля. Депутат Анатолій Дюмін каже, готовий увійти в склад комісії та виїхати на місце будь-якої хвилини. Депутатка Олена Кисельова говорить, проблема не тільки у фінансовій складовій питання. Треба алгоритм, зокрема, створити реєстр людей, які там проживають. В цьому домі вже прописані люди. У цьому будинку вже прописані люди. І, власне, площа займаних приміщень при обміні буде іншою. Тобто сьогодні, якщо вони займають 100 квадратних метрів, то при обміні на нове житло їм треба видати, згідно з нормами Житлового кодексу, трохи іншу кількість квадратних метрів. А це гроші. Тому повертаюсь до необхідності відпрацювання юридичних питань. Депутатка запропонувала Олександру Сінкєвичу доручити це питання квартирному відділу управління комунального майна та юридичному департаменту. Прошу апарат ради, будь ласка, надіслати на інформацію на голів фракцій і позафракційних депутатів щодо представлення кандидатур депутатів, які будуть входити в цю спеціальну комісію чи, мабуть, спеціальну комісію. І ми проголосуємо на найближчій сесії і винесемо це питання на сесію. Нагадаємо, в січні виконком міськради на підставі оцінки технічного стану приміщення прийняв рішення про його невідповідність санітарним вимогам та аварійність. Будинок, що руйнується, згідно висновку експертизи товариства з обмеженою відповідальністю, проект «Комплект Строй» від 2018 року, ремонту не підлягає. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Після обговорення аварійності будинку та шляхів вирішення проблеми мешканців, Олександр Сінкевич запропонував перенести засідання на 16 січня 2020 року. Голови фракції підтримали вимушену перерву. Нагадаємо, засідання 56-ї сесії розпочалось 20 грудня. Зокрема, на ньому депутати проголосували за бюджет на наступний рік. Надали згоду на прийняття до комунальної власності міста Миколаївської електроцентралі та визнали котів частиною екосистеми міста. Решта земельних питань залишились без розгляду. Бюджет Миколаївської області на 2020 рік затверджено. За це рішення проголосували 47 депутатів із 48 присутніх на засіданні 31-ї позачергової сесії обласної ради. Об 11:05 розпочалося пленарне засідання. Голова облради Вікторія Москаленко пропонує депутатам проголосувати за правки до бюджету. Перша – про порядок надання субвенцій до місцевих громад. Розподіл здійснюватиметься облдержадміністрацією за поданням депутатів обласної ради – 500 тисяч гривень на кожного. За 36 рішення прийнято. Наступне доповнення – зміни до комплексної програми охорони довкілля на 2018-2020 роки. Збереження біологічного ландшафтного різноманіття, захід 5.14, утримання та матеріально-технічне забезпечення діяльності регіональних ландшафтних парків області, гранітна степова побужжя, Кімбурська коса та Лігурський, Рейнгурський. Ми тоді повинні з вами зараз проголосувати, внести в порядок денний ці два пункти – внесення змін до комплексної програми і внесення змін до порядку, де 300 тисяч гривень змінюється на 500 тисяч гривень. Рішення прийнято. Депутат Юрій Кормишкін від імені представників фракцій «Наш край», «Укроп», «Опозиційна платформа за життя» та «Європейська солідарність» озвучив правки до проєкту бюджету. Розподіл по об'єктам, які фінансуються за рахунок
коштів місцевого бюджету, передбачених на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури, здійснюється головним розпорядником коштів виключно за умови погодження більшості постійних комісій. Сьогодні зранку була нарада. Ми вчора виробили механізм, сьогодні зранку прийшли і запропонували їм. Об 11:35 питання бюджету області 2020 року з урахуванням правок і доповнень поставили на голосування. 47 депутатів з 48 проєкт схвалили. Він прийнятий, він збалансований. Ви знаєте, я не радий, що не бачу жодного бюджету, який подобався би всім. Я не бачив, що він всім подобався. Да? Але цей бюджет більш-менш прийнятний. Цей бюджет доволі, хоча я хотів, щоб сума була більша, але доволі таки значна сума на розвиток закладена, більше 198 мільйонів. Ну, зважаючи на наш не такий великий сам по собі бюджет, то це значні кошти. Він неприйнятний, тому що в бюджет це проїдання, нема в бюджеті розвитку, нема звідки буде отримуватися кошти, тому що пішла в нас митниця. Але я ще раз хочу казати, кожен рік ми говоримо щось погано. Давайте скажемо, що 19 рік хороший і надіємося, що 20 буде ще краще. Прибуткова частина обласного бюджету складає 2 мільярди 915 тисяч гривень, видаткова – 2 мільярди 906 тисяч. На розвиток галузей передбачено освіта – більше 1 мільярда гривень, дорожнє господарство – понад 596 мільйонів, охорона здоров'я – 365 мільйонів, соціальний захист і соціальне забезпечення – майже 223 мільйони, культура – майже 115 мільйонів, спорт – майже 67 мільйонів тощо. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Туристична галузь у 2020 році залишилась без фінансування. П'ятнадцять торговельних будиночків на Соборній площі. Тут миколаївці та гості міста можуть придбати гарячу їжу та напої. Чи відповідають умови, в яких готують страви, санітарним нормам? Перевірив виконавчий директор Союзу споживачів України Максим Несміянов. Які порушення зафіксував, знають наші кореспонденти. Перевіряємо перший будиночок. Тут відкриті двері. За санітарними нормами так бути не має. Запах їжі приваблює комах та гризунів, які можуть потрапити до приміщення. Усередині брудно, на ковбасах та м'ясі немає маркування. А що ви взяли? Маркировки немає. А що це за ковбаса? Де ви взяли? Ви яке право маєте знаходитися? А у вас двері відкрита, ви знаєте? Ну так я зараз закрою, вийдіть, будь ласка. А куди ви привезли цю продукцію? Смотри, що це. А де маркировка? Що ми бачимо? Згідно діючого законодавства, двері повинні бути зачинені. Це система ХАЗ. Іначе сюди можуть потрапити птахи, гризуни, ну, таракани, то хто завгодно. Але, на жаль, що я далі побачив, що є то сировина, сардельки, ковбаси, інша сировина, яка без маркування. Ми не знаємо, коли її зробили, який склад, який побочний ефект для споживачів. Я зайшов, в мене просто до речі пропав. Це повинно бути закрито та ліквідовано. За півгодини приїжджає шеф-кухар торговельної точки Артем Мовсесян. Запевняє, зауваження врахували та прибрали приміщення. Вимив робочу поверхню та прибори. Ми привели в порядок точку повністю. Зачистили, наскільки це можливо, в вуличних умовах, при відсутності якихось елементарних умов. Все очищено, все готується до роботи. Скоро розпалимо мангал і все буде працювати. На наступний день буде вже трошки по-іншому. Ми врахуємо ваші зауваження і будемо робити по-іншому. Наступний будиночок працівники покидають, залишаючи страви та мангал з розпаленим вугіллям. У приміщенні брудно. М'ясо та картопля фрі зберігається правильно у холодильнику. Проте соління тримають у брудних пластикових ємностях без маркування, а шампури погано відмиті. Бачиш, наскільки вони це чисті шампура, які привезли для використання. Так бути не повинно. Подивимося, що тут. Бачиш, який бруд? А бруд, а там вода, якби чиста. Цю воду будуть використовувати для миття рук, продуктів харчування. Тобто, ну, пити вони можуть. Я не знаю, що з нею робити можна, але я б її не використовував ні для чого. Це списання, вона в грязному відрі. Тут бариста Дмитро Соловйов готує каву та глінтвейн. Воду використовує з баклажки, яку привозять запломбованою. Дуже важливий момент, коли вам от людина покаже. Бачиш, це він не саме пломба. От бачимо, є пломба. Запакована. От з боку покажи. Пломбу можна ось тут
вот эту вот под рукой у него, що вона привозна. Це не йдеться, він там з річки набрав собі води, він її заказує, тобто це вимоги по безпеці. Тобто людина старається, вона закупляє воду, все, питань немає, кава добра. Руслан Райда в одному з будиночків придбав хот-дог, смаковими якостями задоволений. Тут гарчицю ложок, майонез та кетчуп. Я взяв без гарчиці, мені поклали, тому що я її не люблю. А так дуже смачно. Колбаса, натуральна колбаса, дуже смачна. А що це за сардельки? Ой, сосиски. Це молочна сосиска, це сирна. А у вас склад є якийсь? Маркування, пакування є? У вас холодильник? Все в холодильнике. А можна показати, що воно, ну, склад його почитати? Ну, дайте з глибокою заморозкою. Це глибока заморозка, так? Так. Тобто, це нормально. Воно з глибокою заморозкою дефростується і розігрівається тут. Воно зберігається дуже довго. От, побачимо. Воно зберігається, від глибока заморозка, тому і термін зберігання до 8 місяця 20-го року. Юлія Арушунян придбала шашлик та глінтвейн в одному з будиночків. Спробували глінтвейн, дуже смакує, глінтвейн VIP, ось придбали у хлопців тут. Спробували м'ясо, ну м'ясо так собі, на смак, як кажуть, не вгодиш кожному. Ну смак не так, як натуральний шашлик, справжній, так як то кажуть. Шашлик, який придбала Юля, хлопці маринують у майонезі власного виробництва. Домашній майонез? Ні, домашній майонез, ага. Принесу вірить насово. Со стикерами. 25-го. 25-го. Во сколько? Полно. Еще это было сделано, выходит, полтора дня назад. Ну, шашлыки долго хранятся, но домашний майонез вопрос возникает. По хлопцю, тому що торгує майонезом там, він так не може торгувати. Це домашній майонез, він для домашнього вжитку. Він не може надавати послуги споживачам, на жаль. І він зберігається, в кращому випадку, в домашніх умовах 12 годин. Хлопець зберігає півтора дня, тому якісні характеристики товару падають, тому споживачам не подобається цей шашлик. Фасовані соуси мають маркування. Дата відповідає сьогоднішньому дню. Робочі поверхні чисті. На жодній з торгувальних точок ми не побачили куточка споживача. У споживача є право на інформацію. Запитати, звідки прийшла продукція, який її склад, термін реалізації, хто відповідальний в случаї отруєння. І при покупці отримати товарний чек. А як це повинно бути? Це повинно бути куточок споживача на стінці. Споживачу, якщо це потрібно, він підійшов, звернув увагу, почитав і купив, не відволікаючи продавця. На жаль, ми з вами цього не побачили ніде. Світлана Клюсова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У плавбасейні «Водолій» відбулось новорічне тренування дітей, які займаються акватлоном. Акватлоном тут займається понад 30 дітей. Сьогодні вони змагалися в естафеті з плавання, провели конкурси під водою та дайвінг з застосуванням кисневого балону. По-особливому прикрашаємо це тренування. Воно зі свого боку як звичайне тренування, але з якимись доповненнями, з якимись елементами. Наприклад, під водою знаходиться ялинка. У дітей буде завдання провести зірвати з ялинки іграшку, донирнути, обвести її. В принципі, як зазвичай, але з доповненнями. Після сухої розминки та вправ на воді діти, поділені на групи, змагаються на швидкість у різних стилях плавання. Тренер кидає на дно кульки, які акватлоністи мають відшукати та підняти на поверхню. З екіпіровки в дітей лише маска та ласти. З-під води з'являється Дід Мороз. По черзі він бере дітей, видає їм трубку, під'єднану до балону з киснем, і разом вони занурюються на глибину 4 метри до ялинки. Ми пливли до ялинки, біля неї фотографувалися. Я дивився, яка ялинка красива. Я вперше бачив ялинку під водою, особливо з гірляндою. Ні, не складно, просто потрібно вміти затримувати дихання і контролювати рівень у вухах. Якщо занадто глибоко зайти, то вуха можуть луснути. Вперше тримала її. Занирнула. Я не знала те, що треба було натиснути на кнопку і дихати з неї. Я занирнула, дихала просто з собою і встигла. Мене сфотографували, і я встигла. А так складно було.
Акватлон – це боротьба під водою, а саме поєдинок двох спортсменів, які перебувають у воді. З метою заволодіти стрічкою суперника, закріплену на його щиколоці. Сьогодні діти не боролися. В кінці тренування найспритніші та активні отримали від тренерів подарунки. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому в мене все. Слідкуйте за новинами на Суспільному та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.